Доброго вечора. В прямому ефірі новини на відкритому. У студії працює Аліна Мирко. Вітаю. І про новини далі. 21 квітня. Крім виборів, по всій Україні православні віруючі святкують і вербну неділю. Це церковне свято традиційно відзначається рівно за 7 днів до Воскресіння Христового. Саме тому зранку всі дніпряни поспішали до церкви, аби освятити головний символ цього свята – очисну вербу. Вербна неділя є дуже важливим святом для вірян, адже воно передує Воскресінню Христовому. Згідно з переказами цього дня, Ісус відвідав Єрусалим, а місцеві жителі зустрічали Його, вистилаючи дорогу пальмовими гілками. В православних країнах віряни замінили цю рослину на гілки верби, які й досі є символом чистоти та здоров'я. Я сьогодні поздравляю всіх віруючих людей, які сьогодні святкують таке велике християнське свято – вхід Господній в Єрусалим. Це велике свято. Я вважаю це свято друзів, свято миру, свято любові, злагоди та єдності, яка сьогодні так необхідна в нашому сьогоденні. Ось і сьогодні з самого ранку всі дніпряни поспішали до церкви освятити вербу. Тих, хто не встигав відвідати ранкову службу, священнослужителі чекали в обід, щоб надати можливість кожному бажаючому долучитися до свята. Я радію тому, що сьогодні велика кількість людей відвідала храм і освятила своє зілля для того, щоб його принести додому, як те освячене, яке має можливість очищати домівку кожного, до кого вона приходить, це зілля. В цей день дніпряни молилися не тільки за себе, а й за благополуччя своєї батьківщини. Кожен ніс додому освячені гілки зі сподіваннями та надіями на краще майбутнє. Дар'я Морар, Дмитро Петрук, ОПНІЮС, телеканал «Відкритий». ДТП на набережні Січеславській, 18 у Дніпрі. Транспортна пригода відбулася приблизно о 17-й годині. По ходу руху зустрічного напрямку водій авто «Глада» здійснила виїзд на зустрічну полосу, унаслідок чого трапилося бокове зіткнення з автомобілем марки «Акура». Причина аварії – водій авто «Лада» відволіклася від керування. Жінка відбилася штрафом. Постраждалих немає. Шановні водії, будьте уважні, не порушуйте правил дорожнього руху, не відволікайтеся на телефони, на інші речі, які можуть вас відволікти, бо від цього залежить ваше життя і здоров'я. Станом на 16-ту годину, за даними Центральної виборчої комісії Дніпропетровської області, проголосували вже майже 51% виборців. Найбільше громадян проголосувало на території окружної виборчої комісії номер 33. Нагадаємо, що голосування триватиме до 20-ї години. На президентські вибори проголосувати йдуть не лише звичайні українці, а й посадовці. Голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов разом зі своєю родиною вже віддав голос за майбутнього президента нашої країни. Подробиці – далі в сюжеті. Сьогодні перед громадянами України постав важкий вибір, від якого залежить подальша доля нашої країни. Тож долучитися до голосування вважаємо своїм обов'язком і голова Дніпропетровської обласної ради. Гліб Пригунов прибув до виборчої дільниці разом зі своєю дружиною. Він зауважив, що кожному українцю сьогодні дуже важливо не стояти осторонь та зробити свій вибір. Від кожного голосу залежить той тренд, той шлях, яким розвивається держава, яким розвивається та чи інша ситуація, по якої відбувається голосування. Тому я підтримую ті зміни до законодавства, які більш жорстко закріпляють право голосування і навіть відповідальність за те, що ти не користуєшся своїм таким правом. Долучилася до голосування також і старша донька очільника Дніпропетровської обласної ради. Дівчина голосує вперше, та попри це чудово усвідомлює важливість власного голосу. Раніше я ходила на вибори, дивилася тільки з папою все время, як він голосує, і тільки це наблюдала. А зараз це дуже такий інтересний момент, тому що я перший раз приймаю дійсно самоучастие в цьому і чувствую якусь свою значимость в цьому процесі, то, що я щось, мій голос, він кому-то нужен.
Тамара – голова виборчої комісії. Жінка запевняє, що голосування є священним обов'язком кожного громадянина. Це наш громадянський долг, ми повинні так робити. Ми ж вибираємо президента України, тому я вважаю, що це обов'язково треба всім голосувати. Я всім своїм друзям, хто навіть там думав йти, не йти, я говорила, ми зобов'язані прийти. Також Гліб Пригунов повідомив, в області голосування відбудеться без значних порушень та провокацій. Дар'я Морар, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Народний депутат України Андрій Павелко вже проголосував за майбутнього президента нашої країни. Він прибув до виборчої дільниці разом зі своєю мамою та зазначив, що кожному українцю сьогодні дуже важливо не стояти осторонь та зробити свій вибір. Народний депутат України Андрій Павелко прийшов на виборчу дільницю, щоб виконати свій громадський обов'язок. Він також наголосив на тому, що саме сьогодні українці мають відповідально підійти до цього питання і зважено зробити свій вибір. Кожен путем свого голосу рішає будучнє своєї країни і будучнє своїх сімей, будучнє своїх дітей. Звісно ж, дуже важливо, щоб в цей день наш любимий Дніпро проголосував за своє будучнє, за будучнє нашої країни, за мирне небо, за світле небо. З виборчої дільниці Андрій Васильович разом зі своєю мамою приїхав до церкви, щоб у день Великого християнського свята посвятити вербу. Останній тиждень Великого посту розпочинається саме з вербної неділі. Саме сьогодні християнами відзначається вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Єпископ Симеон привітав дніпрян із цим світлим святом. Я насамперед поздравляю всіх віруючих людей з таким великим християнським святом, як вхід Господній в Єрусалим. Це символічно десь таке велике християнське свято в преддвір'ї Пасхи Христової. Всім Божої допомоги, всім миру, всім добробуту в родинах, на многі благі літа. Слава Дніпру і навіки слава. Тетяна Остролуцька, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий». Сьомі за часів незалежності вибори президента України стали, напевно, найбільш несподіваними і безпрецедентними за всю історію. Ми вирішили згадати, як обирали очільника країни 6 попередніх разів, як політико-економічні процеси ставали тлом перед виборчою кампанією та як проходили безпосередньо самі вибори. Про це далі у сюжеті. Носимося в події, що відбувалися 27 років тому. Наш історичний екскурс починаємо з моменту, від якого Україна розпочала свій власний шлях – з референдуму 1991 року. 24 серпня відбулася позачергова сесія Верховної Ради УРСР, на якій прийняли акт проголошення незалежності України. Голос «за» віддали 346 депутатів. Для підтвердження акту провели 1 грудня всеукраїнський референдум. За його результатом, за незалежність нашої країни проголосували. Голосувало 90% виборців, а це майже 29 мільйонів чоловік. Найзапекліша боротьба за посаду президента розгорнулася між самовисуванцем Леонідом Кравчуком та нині покійним лідером Народного руху України В'ячеславом Чорноволом. На виборах, які проводилися одночасно з референдумом, 20 мільйонів виборців віддали свої голоси за Кравчука. Він отримав рекордну кількість голосів українців. 5 грудня на урочистому засіданні Верховної Ради Леонід Кравчук прийняв присягу народу України. Вибори 1994-го проходили в умовах важкої соціально-економічної кризи. Кравчук не зміг утримати контроль над країною. Він втратив контакт з парламентом і довів справу до дострокових виборів. В першому турі більшість українців висловили довіру за діючого президента. Далі перші дебати. З одного боку – Леонід Кравчук, з другого – Леонід Кучма. І теледебати змінили хід подій. До перемовин Кучма був готовий більше за Кравчука. Тому і став єдиним учасником виборчих перегонів, хто в першому турі отримав друге місце, а за результатами другого туру переміг. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень президента України суворо додержувати Конституції і законів України. Леонід Кучма готується вже до другого терміну. 14 листопада 1990-го він боровся за президентське крісло з лідером комуністів Петром Симоненком. Того року Кучма відмовився від теледебатів. Проте це не знизило інтерес до чинного президента. За голосами 56% виборців президентом України вдруге було обрано Леоніда Кучму.
Переломними в історії незалежної України стали вибори 2004 року. Сфальсифіковані результати голосування поклали початок помаранчевій революції. На відміну від усіх попередніх виборів, ці були проведені аж у три тури. Для участі у виборчій кампанії зареєструвалося 26 кандидатів, внаслідок чого в Україні вперше з'явилося поняття «технічний кандидат», адже більшість із зареєстрованих відверто не мали шансів на перемогу. Перший тур не визначив переможця. Обидва лідери, тодішній прем'єр-міністр Віктор Янукович та опозиційний кандидат Віктор Ющенко, отримали по майже 40% голосів. За результатами ЦВК у другому турі перемога була за Януковичем. Значна частина українців не визнала цих результатів, які уряди США, Канади та низки країн Європи. Під тиском сотень тисяч людей, які безперервно мітингували на Майдані Незалежності у Києві, 3 грудня Верховний суд України визнав результати другого туру недійсними. Переголосування відбулося 26 грудня. Того ж дня ЦВК офіційно оприлюднила результати. Майже 52% набрав Віктор Ющенко і став третім президентом України. Президентський термін Ющенка супроводжувався економічним застоєм. Україну накрило глобальною кризою. Через тотальне розчарування українців політикою Ющенка на президентських виборах 2010 року він отримав всього 6% голосів. У другий тур вийшла його соратниця Юлія Тимошенко та Віктор Янукович. 2010-го на дебатах замість двох кандидатів був лише один. До студії прийшла Юлія Тимошенко і мала 1.5 години прямого ефіру. А ось Віктор Янукович тоді заявив: у чемпіонаті з брехні брати участь не буде. У другому турі з перевагу у 3.5% голосів перемогу святкував лідер партії регіонів. Пропрацювати на посаді президента 5 років Віктору Януковичу не судилося. Після багатотисячних акцій протесту наприкінці 2013-го, так званого другого Майдану, народ негайно вимагав відставки діючого президента. 22 лютого 2014-го Верховна Рада постановила: президент Віктор Янукович втік з України і самоусунувся від здійснення конституційних повноважень. Тому Рада призначила позачергові вибори. Із найменшою кількістю голосів у 10 мільйонів перемогу отримав Петро Порошенко. Проте такий результат частково пов'язаний із низькою явкою та тим, що на окупованих територіях не голосували. У відсотковому відношенні у Порошенка був результат майже у 55%, що дозволило йому виграти вже у першому турі. Юлія Черкаська, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Слідкуйте за нами у соціальних мережах і зустрінемося рівно за годину.